Доброго дня. Мене звати Василь Якович, я головний агроном компанії «Білі Грень». Наша компанія займається вирощуванням багатьох культур, із них дуже багато культур ми вирощуємо насінневу групу, тобто насіння. В теперішній час важкий час економічний, де дуже дорогі добрива, засоби захисту, приходиться вишукувати різні варіанти для того, щоб здешевити свою технологію, але без суттєвої втрати врожайності. От. В минулому році ми протестували препарат BlueN. Це препарат азотфіксуючий по листю від компанії Corteva. От. 1 кілограм у нас був на тест, ми вносили 333 грами на 1 гектар. Один із них є, це продукт нашого партнера компанії Corteva. Препарат називається BlueN. Якщо маєте бажання, я вам раджу його просто спробувати. Ми його протестували в минулому році, побачили його результат. В цьому році ми вже його застосовуємо на багатьох культурах і так само його тестуємо на інших культурах. Взяли його на пробу 1 кілограм, внесли його на 3 гектари. От, по пшениці у фазу вже, правда, пізновато, бо погодні умови не дозволяли дуже довгий час вносити. Вже був початок виходу в трубку. От, на пшениці. От, і коли ми збирали урожай, ми отримали прибавку 4,5 центнери з гектара. От, в цьому році ми вже повністю препарат взяли на всю пшеницю. Я дуже задоволений цим препаратом. Ми вже виїжджали і тестували, провіряли тестом вміст азоту на пшениці, от, де показало підвищений вміст азоту на прапорцевому листку. Зменшили на 30% внесення азотних добрив. На одному сортові ми мали 700 одиниць, на одному сортові, це там, де був внесений BlueN, на одному сорті ми мали 760 одиниць N-тестера, а на ділянці, де не вносилися, ми мали 620 одиниць. Грін ефект обов'язково є. Ми були просто в шоці, тому що деякі сорти, вони навіть в цьому році самі, я говорю зараз по озимій пшениці, вони навіть самі на себе не похожі. Тобто має дуже гарну листкову поверхню, дуже широкий прапорцевий листок, що дозволяє краще пройти фотосинтезові, і ми надіємося підвищити нам врожайність при зменшенні азотної групи добрив. В цьому році ми тестуємо даний продукт на багатьох культурах, в тому числі і на квасолі, і на сої, і на кукурудзі. До речі, на кукурудзу ми його теж на значну частину в цьому році вносимо. От. А на таких культурах, як соя і квасоля, поки тільки тестуємо, будемо бачити на другий рік. Я думаю, що результат теж себе не заставить довго чекати, і ми почнемо працювати з даним продуктом і по цих культурах. Також плануємо на цей рік попробувати протестувати. Тестуємо вже, вірніше, не пробуємо, а тестуємо його на такій нішовій культурі, як мак олійний. От. І я вже візуально бачу, що результат є, і скоріше всього, що ми теж будемо застосовувати даний продукт на макові олійному. По індексу NDVI ми теж спостерігаємо за станом наших посівів, наших полів, і спостерігаємо яскраве покращення, забарвлення, green effect, скажімо так, от, на посівах не тільки озимої пшениці, а й кукурудзи на сьогоднішній день. От, до речі, там ми ще один ваш препарат тестуємо, це N-Log теж. От, і я думаю, що разом вони нам покажуть чудові результати. Я не вмію рекламувати і не вмію, щоб для мене його пропонували. Я люблю його протестувати, будь-який продукт. Ми цього року взагалі дуже багато продуктів тестуємо. От, і я рекомендую просто всім агрономам взяти і попробувати цей продукт, хай вони його протестують. Я не настаюю, щоб вони його брали зразу на всю площу, хай попробують, просто продукт чудовий.